Мої вітання, шановні глядачі! В ефірі першого Подільського беремо курс на здоров'я. І у сьогоднішньому випуску медичної програми почуємо поради від лікаря-отоларинголога. Дізнаємося, чи виправдані побоювання людей щодо роботи кондиціонерів у приміщенні та відчинених люків у маршрутних засобів, а також вікон у домівці. А також дізнаємося, чи безпечними є більшість народних методів лікування лор-захворювань у домашніх умовах. І не тільки про це. Розповість нам гостя студії. До розмови запросила Ірину Дорогу, це лікар-отоларинголог поліклініки номер 1 КП Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Рада вас вітати. Навзаєм. Отож, з якими зверненнями до вас найчастіше приходять пацієнти? За якими симптомами? Найчастіше до отоларинголога звертаються на скарги на вухо, горло і ніс. Це і болі у вусі, це і зниження слуху. Це можуть бути головні болі, закладеність в носі, це може бути гострий біль в горлі, це може бути постійний біль в горлі. Різноманітні скарги пред'являють наші пацієнти. Якось ці звернення відрізняються від тієї пори року, яка зараз на вулиці? Зазвичай є захворювання, які характерні більше для того чи іншого періоду пори року. Я розумію, що, мабуть, вже і пізно говорити про літні такі захворювання, але тим не менше. Ну, вони влітку ще продовжуються. Що? Так, от влітку що? Влітку, саме? Коли купальний сезон, так. Найбільше до нас звертаються пацієнти з скаргами на болі у вухах. Коли вони купаються, не завжди у чистих ставках, у чистих водоймах. І це призводить до запальних процесів у зовнішньому вусі. Дуже часто пацієнти наші скаржаться на закладеність у вусі після купання. Це теж може бути проявом запалення, а також може бути проявом наявності сірчаної корка в слухових проходах. От зараз почнеться осінньо-зимовий період. Чого нам варто остерігатися? Звичайно, треба остерігатися застуд. В основному це переохолодження, недотримання гігієни, недотримання режиму одягу, відповідного одягу. Тому вірусна інфекція має місце бути, і вона призводить до ускладнень. Відверто скажу, коли я бачу от осінню, таку пізню осені, початок зими, і молоді дівчата, чи то навіть мужчини ходять без головних уборів, мені так і хочеться, як то бабуня, їх одягнути тепленько, сховати їм вуха, аби вони не змерзли. Скажіть, обов'язково головні убори носити чи ні? Ну, все залежить насамперед від вашої імунної системи. Якщо вона у вас активна і достатня, то незначне переохолодження, незначні, можуть не призвести ні до яких захворювань. Якщо це тривале переохолодження, тому внаслідок цього страждає імунна система, це призводить до того, що активуються віруси, знижується опірність організму до цих інфекцій, це призводить до захворювання. Існують якісь певні профілактичні заходи, аби уникнути взагалі лор-захворювань? Ну, вони загальні. Загальні. Це правильний режим відпочинку і роботи. Це санація ротової порожнини. Повинно бути раціональне харчування. Це заняття спортом, закалювання вашого організму. Не тримати організм постійно в тепличних умовах, тому що він не тренується боротися з вірусами. Ну, ось такі. Щодо роботи кондиціонерів у приміщеннях, поки що це ще актуально, адже маємо літній період і багато людей скаржаться на те, що вони мають певні захворювання унаслідок того, що перебували у приміщенні, де працює кондиціонер. Чи виправдання це, чи це, можливо, десь міф і саме таке навіювання? Якщо кондиціонер використовується правильно, то він не призведе ні до яких захворювань. Правильно це як, я перепрошую? Правильно це, куди у вас направлена струя повітря, який температурний режим виставлений. Якщо у вас йде швидке охолодження повітря, і ви прийшли з гарячої вулиці, і включили собі дуже низький температурний режим, і це дуже швидко охолоджується, це неправильно. Повинно бути поступово. Струю повітря повинно направити на стелю, щоб рівномірно розповсюджувалися потоки повітря. Ну, і, звичайно, треба вчасно його чистити, змінювати фільтри. Кондиціонер не має ні вірусів, ні бактерій. Лише одне захворювання може виникнути внаслідок кондиціонера, неправильного його використання. Це легіонельоз. Це дуже рідкісне захворювання, але якщо правильно чистити ваш кондиціонер, цього ніколи не станеться.
Щодо протягів, чи то навіть відкритих люків у маршрутних засобах, чи варто їх боятися? Так само, якщо ви це довготривалий період охолодження, це, звичайно, може призвести до захворювання. Скоріше за все, це будуть неврологічні захворювання, аніж лор-захворювання. Це будуть різноманітні неврології. Дуже часто наші пацієнти приходять до нас зі скаргами болі в вусі або головний біль, і вони підозрюють в себе отити або гайморити. Ми оглядаємо цих пацієнтів, обстежуємо і, не знаходячи своєї патології, скеровуємо їх до лікарів-неврологів. Живемо в умовах пандемії, і часто саме відсутність нюху є ознакою того, що людина чи то хворіє, чи то перехворіла ковідом. Скажіть, будь ласка, як пришвидшити повернення саме нюху? При коронавірусна інфекція взагалі це нова хвороба, з якою ми ще знайомимося, і вона до кінця не досліджена. Але останні досліди зробили такі висновки, що уражується нервова система під час коронавірусної інфекції, і уражуються оці нервові закінчення, які приймають участь в розпізнаванні нюху. Бо при іншій лор-патології в основному порушується доставка повітря з запахами до нюхових рецепторів. А при коронавірусній інфекції все-таки вражається більше на рівні нервової системи. Тому відновлення нюху – довготривалий часом процес, до 6 місяців, пише література, але наші пацієнти скаржаться і на більш довготривалий. Література медична пише, що потрібно тренувати нюхові рецептори. Яким чином? Пропонують періодично нюхати аромамасла, тобто подразнювати свій нюховий рецептор для відновлення нюху. Але поки що доказовості в цих методах немає. Скажіть, а які захворювання ще можуть спричинити саме, що людина повністю втрачає нюх? Є як лор-патологія, так і інші захворювання. З лор-патології це можуть бути і інші вірусні процеси в носовій порожнині, простудні, які посилюють набряк в носі, і порушується доставка повітря з запахами до рецепторів, як я вже казала. Буває поліпозне розростання в носі. При гайморитах може бути таке. А з боку інших органів, це в основному на рівні головного мозку. Це люди, які перенесли черепно-мозкові травми, це люди, які перенесли операції на головному мозку, тому що всі шляхи розпізнавання запаху ведуть в кору головного мозку. Пані Ірино, хочу ще запитати вас про судинозвужуючі краплі. Посмішка на обличчі, так? Часто звертаються до вас дуже люди, часто, котрі, так сказати, підсіли на судинозвужуючі краплі. Дуже часто, і це трапляється ось таких причин. Коли ми захворіваємо, наш організм має запальний процес. В носі є такі структури, як носові раковини. В них дуже багато судин. І ось ці судини збільшується в розмірі, збільшується кількість крові в цих носових раковинах. І ось за допомогою цих судинозвужувальних крапель ми скорочуємо цю стіночку, зменшується кількість крові в носових раковинах, наші носові ходи розкриваються, нам легше дихати. Але коли цими краплями судинозвужувальними користуватися дуже часто і довго тривало, вони перестають реагувати. І тому їх треба використовувати частіше і все більше. І люди не можуть зупинитися. Вони невчасно звертаються до лікарів. І дуже часто, дуже довго. Бувають місяцями, бувають пацієнти приходять до нас роками, користуються судинозвужувальними краплями. Вони мають побічний ефект. Вони діють на судини серця, на судини головного мозку, приводять до атрофії слизової носа. Вони руйнують віки, які повинні бути працювати в нашій носовій порожнині, щоб очистити наш ніс. Вони паралізують дію. Якщо людина не може справитися з цією залежністю, бо це вже є залежність насправді, так? Це залежність. Що їй, звісно ж, потрібно відразу ж до лікаря звертатися, але чи можна в домашніх умовах справитися з цим? По-перше, треба оглянути, краще, щоб ви звернулися до лікаря. Все-таки до фахівця звернутися, так. Тому що буває дуже багато причин. Буває, люди сідають на каплі, ми виявляємо поліп.
він не дає дихати. Ви маєте впевнитись, що у вас нічого поганого там немає, у вас лише залежність від крапель. І тоді лікарі вам нашого закладу або інші отоларингологи радо допоможуть. Пані Ірино, ви згадали про поліпи, я відразу ж так згадала про дитячу проблему. Я розумію, що ви не дитячий лікар, адже дорослі і діти відрізняються, скажімо так, фізіологічною будовою, так? Тому дещо різне, але тим не менше, аденоїди. Так, чи варто з ними боротися? Все залежить від того, який ступінь цих аденоїдів, бо всі ми з ними народжуємося, всі, але поступово з віком вони повинні зменшитися в розмірах. Якщо цього не стається, або в силу якихось причин вони не зменшуються, тоді варто звернутися і їх видаляють. Тому що, крім того, що вони затримують розумовий розвиток дитини, крім того, що вони погіршують самопочуття, увагу, такі діти відстають в садиках, в школах, в навчанні дуже часто. Аденоїдні вегетації можуть розростатися по бокових стінках носоглотки, призводячи до втрати слуху. Але це втрата слуху не по нервових закінченнях, це втрата слуху кондуктивна, тобто не дає спроможність проводити, не вентилюється слухова труба, не передаються достатньо звуки, і дитина втрачає слух. Тому краще звертатися, дивитися, на якій стадії ваші аденоїдні розростання, і оперувати вчасно. Пані Ірино, про народні методи поговоримо. Дуже полюбляють наші бабусі, там чи то матусі, так, радити, коли проблеми із, до прикладу, з носом, так, різні краплі використовувати на основі червоного буряка, на основі меду та цибулі. Ще щось цікаве використовувати. Мила. Так, господарського мила, так, як я могла забути. Певно, що я не можу цього радити. Тому що кожна речовина, як в червоному буряці, як в цибулі, має певну дію. Вона може бути позитивна, вона може бути негативна. Це вибір пацієнта, звернутися до лікаря чи лікуватися вдома. Але своєчасне і адекватне лікування гострої патології призводить до того, що ваш процес не перейде в хронічний. Варене яйце, яке тепленьким, гарячим прикладають до також носових пазух, до носа, до чола, врешті-решт, також використовується у народі. Використовується, але треба знати, коли ми можемо це робити. Коли ви одужуєте і ви допомагаєте вашому організму відновитися, можливо, так. Ну, коли це є гострий процес, коли і так є посилений набряк всіх тканин, і ви прикладаєте яйце, і тепловими процедурами посилюєте це, тут треба задуматись. Щодо полоскання горла, часто рекомендують сіль, сода, там, в певних пропорціях, цим полоскати розчином горло, чи то ромашковим відваром? Можна, полоскати можна, але сода має підсушуючий ефект. Чистий відвар ромашки теж має підсушуючий ефект. Але є такі, як календула, шавлія і антисептики, розчини антисептиків. Все полоскати можна, аби це був недовготривалий процес. Тому що ми руйнуємо не тільки патогенну флору, яка викликала захворювання. Ми порушуємо біоценоз своїх слизових. Ми вимиваємо і потрібну мікрофлору, яка є захистом нашого організму. При застудах часто нам рекомендують пити в таких великих кількостях чай з медом, з лимоном, і щоб він був саме таким гарячим. Що ви на це скажете? Я не раджу пити ні гарячого, ні холодного. Пиття має бути теплим. Щодо меду і лимона, їх концентрація повинна бути мінімальна, тому що вони мають подразнюючий ефект на слизову задньої стінки глотки і можуть посилювати ваше печіння, дискомфорт, сухість, ротові порожнині в горлі. Чи в домашніх умовах можна використовувати певні методи, окрім цих народних, хоча в деяких випадках і ці? Власне, дуже можна популярно серед нашого населення це інгаляції. Так, виправдані вони? Треба уважно почитати літературу. І зрозуміти, що оці небулайзери, які зараз дуже популярні в нашому середовищі, особливо в дитячій патології, вони мають певні покази. Все залежить від того, який небулайзер ви маєте. Якщо це небулайзер, який не регулює розмір
оцеї дисперсії, яку він дає, розмір цієї часточки, він пристосований лише для нижніх дихальних шляхів. Це бронхіти, пневмонії, обструктивні бронхіти, це нижні дихальні шляхи. Ці ліки не осідають на поверхні ні носу, ні глотки. Вони проходять повз, скажімо так. А ще можуть всю інфекцію, яка у вас є в верхніх дихальних шляхах, опустити в нижні дихальні шляхи. А от якщо у вас небулайзер, який регулює розмір цієї дисперсії, робить її крупною дисперсією, оці крупна дисперсія 10 нанометрів, от вона може діяти на слизову верхніх дихальних шляхів. Все залежить від вашого небулайзера. Але це не повинно бути при кожному, тільки-тільки ви захворіли, ви беретеся за небулайзер. От тільки-тільки захворіли. Ваші поради. Перша така домедична допомога вдома. До прикладу, у нас нежить. Як собі допомогти? Все лікування повинно бути перші доби симптоматичне. Ви маєте полегшити свій стан. Якщо це є температура, вона висока, більше 38 градусів, ви маєте її понизити. Рекомендовано не збивати її до норми, бо все-таки опірність організму, організм бореться з інфекцією. Щодо нежиті, першим, що ви повинні робити, це промивати ніс. У нас безліч сольових розчинів, які продаються в аптечній мережі. Промивати. Ви будете змивати слизовий вірус, який туди потрапив. Його буде менша кількість, яка потрапить, все-таки пройде реплікацію вашої слизовій і викличе захворювання. Чому не рекомендується самостійно готувати вдома розчини і промивати? По-перше, ви не знаєте, яку концентрацію сольового розчину ви робите і яку дію він буде мати. Все-таки аптечні препарати мають певну концентрацію для вашої слизової. Є в мережі декілька концентрацій, вони для різних захворювань. Ваша задача – мити ізотонічними розчинами. Це найперша допомога для носа. Для горла, до прикладу, так, відчуваємо першіння. Для горла, це є нормальним для реплікації віруса. Якщо горло болить сильно, не рекомендується ні антибіотиків відразу брати, нічого. Також є препарати, які мають місцеву протизапальну дію. Я не можу рекламувати. У нас є в мережі дуже багато гарячих чаїв, як кажуть в народі. Там є хороший, добрий склад, там є парацетамол, який показаний при вірусних інфекціях, протизапальні, фенілефріни, які будуть вам допомагати боротися з нежитами, закладеністю носа. Промивати теплі чаї, ось ці аптечні чаї ви можете, тепле пиття. Вухо турбує, що робимо в такому випадку? Турбує вухо. Перше, що ви маєте, це знеболити. Інколи ще вигрівають. От буває, крапають туди, та навіть спирт, декілька крапель, і ось зігріваючи такий ефект створюють. Чистий спирт не можна капати, ви можете спалити вашу барабанну перетинку і шкіру слухового проходу, тому що вона там дуже ніжна. А є спеціальні знеболювальні каплі в аптечній мережі, їх достатній вибір, фармацевти вам порадять. Це перше, що ви маєте. Гріти, я вже казала, на рахунок яйця, ви посилюєте набряк. Без огляду лікаря бажано цього не робити. Краще прийти вчасно з меншими затратами, ніж прийти пізніше і витратити на своє лікування масу коштів власне, і часу. Так, власне, сьогодні ви маєте можливість звернутися до глядача. Прошу вас полюбити себе, думати про своє здоров'я. Тому що здоров'я – це найцінніше, що є в нас. Прошу вчасно звертатися до лікарів. Ми радо вам будемо допомагати і допомагаємо. Не переводьте свої хвороби в хронічну форму. Будьте здорові! Я вам дякую, пані Ірино, за те, що завітала до нас у студії. Дякую за розмову. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні спілкувалися із Іриною Дорогою. Це лікар-отоларинголог поліклініки номер 1 КП «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Шановні глядачі, робіть висновки із почутого та залишайтеся при міцному здоров'ї. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!